Наближай перемогу разом із ЦСОА СБУ. Приєднуйся до одного з кращих спецпідрозділів країни. Ми розширюємося та оголошуємо набір. Запрошуємо цивільних фахівців різних напрямів. Досвідчені командири забезпечать твою якісну підготовку та навчання. Заповнюй анкету та обирай напрям, де можеш бути найбільш ефективним. Чекаємо тебе у команді ЦСОА СБУ. Разом напишемо історію перемоги. Деталі на офіційних сторінках СБУ.